нашому краю. Діти, а чому осінь називають щедрою? У саду збирають сливи, яблука, груші. І сьогодні я пропоную вам дізнатися багато цікавого про яблука, тому що їх дуже люблять українці. У нас є яблучка. Спочатку ми визначимо, якого вони кольору. Найбільше яблуко червоного кольору. Ми виставимо червоний кубик. Менше яблучко жовте. Ми виставимо жовтий кубик. І зелене яблучко ми позначимо зеленим кубиком. Коли ми візьмемо яблучко до рук, ми можемо сказати, що воно вкрите шкіркою. Ця шкірка прохолодна, тонесенька і блискуча. Ми можемо визначити висоту яблучка. Візьмемо червоне яблуко. І за допомогою червоних кубиків будемо визначати висоту, будемо будувати стовпчик. Один кубик, другий кубик, третій кубик, четвертий, п'ятий. Давайте перевіримо. Ще не вистачає. І ще шостий кубик. І ми можемо навіть вибрати циферки і відповідну клітиночку покласти. Так само ми визначимо висоту жовтого яблучка. Ми візьмемо жовтий кубик, один, потім другий і п'ятий. Висота жовтого яблучка – 5 кубиків. І так само ми визначимо висоту зеленого яблучка і 5. Теж можна позначити цифркою 5. Ми визначили яблучко-рекордсмен. Червоне яблучко найвище, а жовте і зелене однакові. А ще ми можемо визначити, на яку геометричну фігуру схоже яблучко. Давайте ми подивимося. Яблучко можна котити. Значить, у нього немає ні сторін, ні кутів. А яка геометрична фігура не має ні сторін, ні кутів? Звичайно, це куля, об'ємна геометрична фігура. У нашій лабораторії є ваги, і я пропоную зважити яблучко. Ось наше яблучко, ми кладемо в одну тарілочку, і ми бачимо, стрілочка повернулася в бік яблучка. Замість гирюк у нас є лего-цеглинки, і ми кладемо певну кількість. Одна цеглинка, друга, третя. Четверта і п'ята. 5 цеглинок вага нашого яблучка. Ми можемо навіть позначити цифрою. Якщо вдома немає таких ваг, ми можемо зробити із вішака. Я ось запропонувала вам такий варіант. Взяти на кожну сторону по 2 стрічечки, тарілочки із дитячого посуду і зробити центр ваги можна з допомогою яблучка. Ми кладемо яблучко і відповідно лего цеглинки. Одна цеглинка, друга. Дивимося, стрілочка в нас іще відхиляється в сторону. Третя, четверта і п'ята. 5 цеглинок. Ми зважили яблучко правильно. А ще в нашій лабораторії ми визначимо, скільки насінинок є всередині в яблучкові. Розрізаємо яблучко. Так, і зараз ми порахуємо кількість насінинок. Кількість насіннячка в яблучку залежить від його сорту. Ось давайте зараз ми полічимо, скільки тут насінинок у яблучку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 насінинок. Ми розрізали яблуко вздовж. Якщо розрізати яблучко впоперек, ми побачимо щось дуже-дуже цікаве. Дітки, зверніть увагу, на яку фігуру схожа ось ця фігурка, яка в нас утворилася. Подумайте. Я вважаю, що це зірочка. Я пропоную зробити ще один дослід. Давайте ми визначимо, чи то яблучко у воді, чи ні. Ми
візьмемо ось таке червоне, гарне яблучко і помістимо в склянку з водою. Подивіться, дітки, яблучко не тоне. Чому воно плаває зверху на воді? Тому що, якщо ми подивимося в мікроскоп, ми побачимо в яблучку порожнинки. Це значить, є повітря. А якщо є повітря, предмети плавають зверху на воді. Вони тонути не будуть. Діти, а які страви можна приготувати з яблук? Компоти, і желе, і джеми, і варення. І можна приготувати сік. Найулюбленіший сік для малят – яблучний. Готують його із яблук. Яблука треба помити, почистити, порізати, натерти на тертку. Таку тертку можуть використовувати діти. Якщо немає соковижималки, можна взяти, помістити, натерти яблучко марлю і легенько відтиснути. Потім додаємо трішки ще сил, відтискаємо і утворюється сік з яблук. Який сік? Яблучний сік. Діти, він дуже-дуже корисний. І яблука дуже корисні для людей. І цікаво, червоні яблука солодкі, а жовті і зелені кислуваті. Я пропоную вдома разом з дорослими продовжити досліджувати яблука і приготувати різні-різні страви з них. А ще виготовити яблучка із лего-конструктора або з кольорового паперу. Сьогодні ми в нашій лабораторії дізналися багато цікавого і корисного про яблука. Ми визначали їхню висоту, важили їх, визначали кількість насінинок, виготовляли сік. І ми знаємо, що яблука дуже корисні для людей. З гілок яблучка звисають і до діток промовляють: «Їжте яблучка, малята, вітамінів у нас